тебе чекали давно. Я полився за цей час, а я знявся в кіно. І багато хто з вас не вірив, що прийде цей час. Затамуйте подих, не стримуйте подих, ми не зробили цей подих. Починається шоу. Ми писали, ми не спали, ми знімали кіно. Можуть вийти всі із зали, чи кому все одно. Всі мобілки відключайте, буде вам не до них. Капустян і Оскар, знайте, вже прийшов на поріг. Отже зараз кручу 10 номінацій. Це був перший жарт, насправді їх 12. Будуть співи, танці, шманці, жарти і мішок на город. Це починається шоу. Всі до мене ти забув.